Досить актуальним на даний момент є питання відповідальності громадян за спалення сміття, сухого листя та інших біологічних матеріалів. В законодавстві України за дані діяння передбачена адміністративна і кримінальна відповідальність. Зупинимося спочатку на адміністративній відповідальності. Несанкціоноване спалення сміття та трави регулюється статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді штрафу у розмірі від 340 до 1360 гривень. Стаття 77 з поміткою 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачає відповідальність громадян у вигляді штрафу у розмірі від 170 до 340 гривень, а для посадових осіб – у розмірі від 850 до 1190 гривень за випалювання рослин, рослинних залишків на території міста в межах сільськогосподарських земель без спеціального дозволу, який видається органом державного контролю у галузі охорони навколишнього природного середовища. Якщо говорити про кримінальну відповідальність, варто згадати статтю 245 Кримінального кодексу. Положення статті передбачають відповідальність за знищення, пошкодження лісових масивів, земельних насаджень навколо міста, вздовж залізничного транспорту, вогнем або іншим загальнонебезпечним способом. Санкція даної статті передбачає відповідальність у вигляді штрафу у розмірі від 5100 гривень до 8500 або обмеження волі строком від 2 до 5 років, або позбавлення волі на той самий строк. Дії, які спричинили загибель людей або масову загибель тварин та інші тяжкі наслідки, караються позбавленням волі строком від 5 до 10 років. Тож хочеться звернутися до всіх громадян. Будьте відповідальними і самосвідомими. Не порушуйте закон.